Привіт усім, друзі! Покажу вам супермилий, класний літній комплектик для дівчинки від бренду George. Він складається зі стильного вільного топу, а також супермилих шортиків. В складі у нас лише 100% бавовни, тому весь матеріал дуже м'ягесенький і приємний на дотик. Маємо зручну пояс-гумочку, яка не буде перетискати, і ось такий класний милий пантичок. Ось так шортики виглядають ззаду, і внизу вони прикрашені суперстильними класними рюшами. Дуже класний топ, він для вільного крою, тому нічого не буде перетискати. Максимально вільний, комфортний, також 100% бавовна. До речі, дивіться, який класний милий принт. Маємо зручні вирізи для ручок і ось такі класні рюші. Круглий виріз горловини добре тянеться, тому не буде проблем з одяганням. Ось так топчик виглядає ззаду. Дуже класний комплектик, він ідеально підійде для літніх прогулянок. І тому, щоб вдало обрати розмір, обов'язково зайдіть на наш сайт ILOVEMAMMY.com.ua, вдовицею з мамі. Вдалих вам покупок, друзі!